пакет допомоги, який ми отримуємо від Міжнародного валютного фонду, розкриває нам шляхи до отримання реальних інвестицій. І сьогодні уряд приймає рішення про те, щоб профінансувати 80 мільйонів гривень на проектно-кошторисну документацію по бортницькій станції аерації. І це означає, що після цього рішення 1,1 мільярда доларів США, який виділила Японія, буде освоюватись, і через, сподіваюсь, 2,5 роки ми вже введемо нову установку на бортницькій станції аерації на відповідні інвестиційні кошти від наших японських партнерів. І профільного віце-прем'єра Зубко я прошу прискорити цей процес.